На сьогоднішній день після нічної атаки відомо про пошкодження 6 пам'яток, в тому числі це художній музей і 5 будівель навколо на близлежачих вулицях. Це адреси Софіївська 5, Софіївська 12, Софіївська 10, 8, 4/6 і Софіївська 2. В 16 годин ми виходимо з комісією на обстеження більш детального музею для створення акту пошкоджень. І ЮНЕСКО вже проінформована, ще вчора ввечері від них мала бути реакція в соціальних мережах. Наступні дії від ЮНЕСКО, вони займають більш довгу процедуру, але вони поінформовані, і як у минулі обстріли, які були в липні, серпні і вересні, також очікується реакція на вищому рівні ЮНЕСКО. Має приїхати місія і експерти ЮНЕСКО, які мають це зафіксувати для того, щоб потім була відповідальність від агресора, який навмисно руйнує культурну спадщину, і обидві конвенції ЮНЕСКО 73-го року, 54-го року порушується. Ну, музей підпорядковується обласній військовій адміністрації, але місто тим, чим може, допомагає. Сьогодні була вже надана плівка для закриття вікон.